часи, коли на дніпрових кручах перестали селитися сарпати й скіфи, замість вічі шлях людям почала вказувати воля князівська. Воля одного замість волі усіх. І з наказу правителя Володимира кров'ю охрестили Русь, обравши єдиного Бога. Багато розкованого люду тоді полягло, не прийняли хрещення і 12 волків, 10 з яких великий князь стратив. Помираючи, прокляли волхви нашу землю, кожен на 100 років. Разом вийшла 1000. Орди монгольські, татарські, московські, шла остання сотня літ. Війни, табори, тюрми, надійшов новий час. Та чи скінчилося прокляття? Слухайтесь, можливо, волхви вже промовляють до вас. Thank you.